Почесний патріарх Православної церкви України Філарет у появі коронавірусу звинувачує одностатеві пари. Одностатеві шлюби – це є причина коронавірусу. Вперше про походження коронавірусу Філарет заговорив ще у березні. Оскільки це людське походження, то Бог попустив, щоб воно діяло. А попустив для чого? Щоб навернути людей до покаяння. На думку патріарха, до світової пандемії призвели людські гріхи, серед яких корупція, брехня та одностатеві шлюби. Це є покарання Боже за гріхи людей. А особливість нашого часу полягає в тому, що це зло держави починають вважати за добро і захищають це зло законами. Свою позицію не змінив навіть коли сам перехворів на ковід у вересні. Бо переконаний, на нього обрушився вірус через чорні думки прихожан, адже на його смерть начебто чекає уся Православна Церква України. І я тут як найманець сижу. Ми ж бажаємо почесному патріарху здоров'я.